закупівля і встановлення ліцензійного програмного забезпечення на комп'ютерне обладнання для закладів освіти на загальну суму 10 мільйонів гривень. Дуже важливо прийняти зараз цей акт для того, щоб ми могли ті китайські комп'ютери, які ми вже отримали на відповідальне зберігання, забезпечити відповідним ліцензійним програмним забезпеченням перед тим, як доставити їх у школи.